Де тополя росте, Павло Тичина. Де тополя росте, серед полю стою, і шумить, і співа жито думку свою. Шумить жито, співа, заохочує жить, вітерець повіва, жито хилить, п'янить, жито шепче мені, як привільно навкруг, і тремтить вдалині, і потопа видно круг. Гей, простори які, любомило землі, де не глянь колоски, та всі в злоті, сріблі, де не глянь колоски, проти сонця, близь-близь, лише з краю ліски, ніби дим простяглись, лише з краю ліски, а то все, все жита, колоски, колоски, тиха думка свята.